10 ранку. Попри те, що обласний центр служби крові від учора працює цілодобово, біля нього близько 200 запоріжців. Усі прийшли, аби допомогти українській армії. Дуже активно здають, з бажанням. Ніхто нікого не заставляє. Тобто, дуже сознательні жителі нашого міста. На даний момент 70 ми вже оформили, але я бачу, що стоїть десь до 200 чоловік. І продовжуються дзвінки, телефон не смолкає. У мене люди хочуть стати. Цілком адекватне бажання, чи не так? Зараз спробуємо пройти процедуру здачі донорської крові і на мені покажемо, як цей процес саме працює. Для початку треба зареєструватися. Головне – мати з собою паспорт. Та підготуватися заздалегідь. Напередодні відмовитись від важкої їжі та алкоголю. Не хворійте, лікарські засоби не вживайте, по здоров'ю все в порядку. Ні, жодних проблем немає. Далі – аналізи для визначення групи крові та рівня гемоглобіну. Якщо він нижче норми, здавати не дозволять. З собою на руку держиш? Ой-ой-ой. Все, живе? Живе. Тепер консультуємося з лікарем. Для того, аби він визначив, чи можна все ж таки мені стати донором. Моє здоров'я в нормі, тож... Зараз найприємніша частина, так би мовити. Безпосередньо перед процедурою – чай із печивом. Аби від різкої зміни тиску вам не стало зле. Що ж, підготовку пройшла, можна здавати. Костя, я хвилююсь. Хвилююся. Хоча причин для хвилювання немає. Більше норми, яка складає 450 мілілітрів, не візьмуть. Саме ця кількість є для вас абсолютно безпечною, а для когось може стати рятівною. Розуміють це всі, хто приходить, аби стати донором. Я прийшла здавати кров разом зі своїм сином. Здаю перший раз. Ну що сказати, чому прийшла? Що можу, то і зробила. Хлопцям нужна наша кров. Тому що чим змогла, тим допомогу. Наразі сотні людей у Запоріжжі саме так допомагають українській армії. Не словом, а ділом. Це можете зробити і ви. Нам немає розраховувати більше ні на кого, окрім себе. І тому кожен українець та українка зобов'язані допомагати, чим лише можуть. Якщо ви можете здавати кров, приходьте до центрів переливання та допомагайте нашим військовим. Зараз в обласному центрі служби крові закликають людей долучатися до донорства. Адже рятівна рідина зараз потрібна і медзакладам, і військовому шпиталю. Анастасія Халецька, Костянтин Грушко, ТВ5.